Хочеш миру, то готовся до війни. Це правильно. І тоді все буде гаразд. Або хтось не хоче, або комусь це не вигідно. Знання за горбом не носити. Угу. Любий солдат, що танкіст, що не танкіст, він має мати якийсь страх. Бо якщо він не боїться, то це мішень. У мене був механік-водій 1,86 м зростом. В нього коліна були коло вух. Буляво. То нам тоді казали, що ви розраховуєте на 5 хвилин бою всього. Ти просто не знаєш, що ти очікуєш і що тебе де знайде. Командир з навідником – це взагалі одне суцільне. Все буде гаразд, і жінки на нас дочекаються. Це клас. Ну що, друзі, знайомтесь, Леон Кілер, Буревій, командир танків. Да, що у вас? Так, це у вас дівчинка чи хлопчик спочатку почне? Це дівчинка наша. Як звуть? Ну, чесно. Леопольда. Леопольда? Так, Леопольда, привіт. Скільки вона важить? 42 тонни. А скільки бак в неї? Бак 750. Тут декілька баків. Є передні, є наружні, є задні. Група mm-hmm. баків. Так що... А скільки... То вже ТТХ починається. Скільки вона їде максимально швидкість? Ну, максимально до 55-60 кілометрів можна розігнати, дивлячись по якій трасі. По якій? Ну, якщо то буде асфальт або ґрунт тугий, то вона може до 60 розігнати, її можна. Угу. Так, які тут, це ж Т-64, да? Так. Змодифікований він? Модифікована вона трошки. А що саме тут додалося? Ну, додалося активна броня. Так. От, приціл командирський модифікований. Угу. Є GPS-установочка, угу. щоб ми могли на місці з'ясувати, де ми знаходимось і наші координати. От. Ну і тут порівняно з 72-кою, тут можна стріляти з башеного кулемета. Командир може стріляти, не відкриваючи люка. Так. Свого з танка може просто влучати як на землі, так і повітряні цілі. Так, друзі, як і казав командир танку Леон Кілер, тут кондиціонер, все м'ягеньке, все суперзручно. Але якщо чесно, навколо мене один метал, все гостре, ну коротше страшне. Це просто страшне. Тут є Чебурашка. Покажу вам. Так, оце так ручками тримаєшся і наводиш. Це приціл. Ви там нічого, хоча бачите, там голочки, да. От. Далі ми бачимо пуск і кондиціонер. Ось кондиціонер. Це місце командира. Воно нічим не відрізняється, таке маленьке ж. І ось у нас тут снаряди повинні бути. Скільки важить гусінь? Як воно правильно? Хтось каже, це гусля. Це трак, це гусля, да. В 72-ки є трак, він суцільний, тут розбірний. Так. Може трошки краще, може трошки гірше. Угу. Скільки От. Він ну, важить? Вона важить десь до 12 кіло. 12 кіло? Так, да. Якщо в зборі. А окремі частини вони важать менше. А добре, а ви мені, Леон, скажіть, а якщо ви їдете і спадає? Ну, бувають же такі ситуації? Вона не може спасти. Або якщо міна підривається, то гусля роз'єднується, екіпаж виходить, є запасні частини, дивляться і міняється на протязі там година, півтори-дві. Дивлячись, як, де і що, і mm-hmm. яка місцевість mm-hmm. і можливість. Якщо це десь в бойових діях і на штурмі, то там його міняти, звичайно, важко і тяжко, і для екіпажа то буде небезпечно. Небезпечно, да. А якщо, наприклад, десь на марші, то там mm-hmm. спокійно стали, є спеціальні бригади, які можуть допомогти екіпажу поміняти, замінити і відремонтувати. Ви ж це власноруч робите?
Ну, звичайно, у нас є інструмент, є запасні деталі. Домкрат є? Тут домкрат не потрібен, тут потрібна тільки струбцина. Ага. Струбцина – це щоб стягнути, щоб можна було все налаштувати, а потім струбцину знімаєш, гусля натягується після того, і танк готовий до бою. Колеса. Колеса, гумові, зимова резина стоїть, так. Супер, автопідкачка є? Автопідкачка є, значить, прогрів і завод танка робиться з будівлі. Механік як проснувся, подивився на температуру, мінус 30, він тягнеться за приладом, вмикає, і танк на відстані 1,5-2 кілометра, він починає прогріватися. А потім він бере джойстик, да? Потім бере джойстик і запускає його. Потім джойстиком виводить танк, підганяє до хати, виходить, драбинка спускається, він заходить на танк, люк відкривається автоматично, він сідає, закриває і поїхав. А червона доріжка немає у вас? Червону доріжку возимо, тільки вона зараз в ЗІПі. Угу. Не допрацювали. Так і запишемо. Так. Треба трошки ще одну кнопочку, щоб червона доріжка зразу викатувалась. Добре. Ну, ви ж розуміли, що це жарти, так? Якщо серйозно, для екіпажу, які є умови, ну тут взагалі все небезпечно, які є умови, там, може, кондиціонер якийсь є? Ну, до цього ще не дійшли, може, з нагодом щось трошки. Угу. Бо є різні типи танків, вони є на 4 члени екіпажу, у нас на 3 члени екіпажу. Так як 3, більше обладнання і менше місця. Як було 4, як там Абрамс, Леопарди, там 4. Там є заряджаючі, там в них боєкомплект не в бойовому відділенні, а в іншій стороні. І якщо, наприклад, буде попадання, то не здетонує та вся озброєння, що є в танку. Леон, скажіть мені, будь ласка, от габарити танку, вони можуть змінитися за рахунок чого? За рахунок зміни розташування боєкомплектів? Ні, ширина, довжина, вона не зміниться, тому що йде взагалі-то основна база. На основній базі вже робляться якісь там модифікації. Якщо збільшити, то збільшаться і габарити. А танки навпаки роблять ще в далекому, ну чи не далекому, минулому. Так. Мені казали, що взагалі була розробка розробки танків, що два члени екіпажу, механік-водій в лежачому стані і командир-навідник в одному лиці в башні, теж майже в лежачому состоянні. І танк зараз він, наприклад, 2,20, а він буде десь 1,80 м, а то 1,70 м по висоті. Але щось воно десь, хтось не захотів, чи не вистачило коштів, але модифікація, взагалі-то танк розрахован ще, недавно казали, він там на 5 хвилин бою. Коли ми ще, Радянський Союз був, воював, буцімто з Америкою. Бо в Америки були дуже гарні системи, от. Але ми до цього ще не дійшли. Або хтось не хоче, або комусь це не вигідно. Добре. Але як кажуть, хочеш миру, то готовся до війни. Це правильно. І тоді все буде гаразд. А ще кажуть, якщо не хочеш годувати армію ворога, годуй свою. Так. Скажіть, будь ласка, от танки Радянського Союзу, як ви сказали, Другу світову, Друга світова і Радянського Союзу. Це два різних танка. Так. В Другу світову це Т-34 і там модифікація Т-40 була. Угу. Після 60-х, 70-х років вже пішли Т-62, Т-64, Т-72, Т-80, Т-90. Ну, Т-90 то москалі будують, у нас Т-80 було. Угу. Але на озброєнні було багато Т-80. По-перше, там двигун кращий. Він мощніший і він кращий. От на цей, якби поставити, наприклад, хоча б 1100 двигун, так, йому б ціни не було. Так. Бо 500, ну 600 майже і 1100, то є дві великі різниці. Вже ж, да. От. Гусли тут гарні.
трошки можна щось доробити, десь щось. Але це треба якесь КБ, яке мало це займатися, а для цього потрібні, як кажуть, завжди кошти. Чи бажання. І кошти, і бажання. Да. Ну, перш за все, це бажання. Згодна з вами. У танків іноземних снаряди не біля екіпажу знаходяться. Так, вони так? виймаються, там є спеціальна четверта людина, яка заряджаюча називається. У нас, наприклад, в 55-ках, в 62-ках там теж, по-моєму, були заряджаючі. Там 4 члени екіпажу. Ага, в нас 3 члени екіпажу, бо в нас стоїть автомат зарядження. Він влаштований в конвеєрі, спеціальна система є заряджаюча. Навідник нажимає на АЗ, піднімається снаряд зарядом, заряджається, закривається клін затвора, навідник наводиться і веде прицільну стрільбу. Танк плаває? Танки ці не плаваючі, вони можуть ходити тільки під водою. Наприклад, якийсь є річка. Так. Для того, щоб він пройшов під водою, це ціла система. Для цього треба спочатку навчити екіпаж, як користуватися протигазами, якими можна дихати в танком під водою. Це по-перше. По-друге, його готують, замазують всі щілини, щоб вода не потрапила внутрь. Ставиться труба. Це то, що з танком робиться. Потім спеціально навчені люди, вони перевіряють дно. Яке дно? Ілістає чи не ілістає? Бо якщо там ілу буде більше, ніж... Ну, в общем, вам по пояс буде, да? Угу. О, то тоді він там загрузний, його ніхто не витягне. Логічно. Труба ставиться на люк навідника. Угу. Вона довжину має десь до 5 метрів. От. І закривається вихлопна труба, там спеціально ставляться клапана, ставляться оберти, ставляться, які треба, щоб вода не встигла зайти в трубу, щоб ці клапани закривалися. І тоді вже ставляться вішки на тій стороні, де він має пройти. І перевіряється зв'язок з механіком, бо все зав'язано на механіку. В нього є спеціальний прилад, яким він при під'їзді до водної перешкоди, він наводиться на вішку. Так. І вже коли пішов під воду, він орієнтується на цей прилад і на зв'язок, хто ним керує. Наскільки глибоко він у воді? 4 метри може бути. 4 метри? 4 метри, так. Да. Це 2 метри тут і ще 2 метри вище. Тобто труба його не видно? Більше... Його не видно, видно тільки одна труба. Ну, фільм, є багато документальних фільмів, де йдуть під воду і тільки видно одна труба, там метр, півтора, дивлячись, яке дно, яка глибина. У Другу світову танки робили такими десь, ну, я чула таку інформацію, що командир, навідник, там, механік, вони повинні бути невеликого зросту, тому що Другу світову воювали там підлітки в основному. А наскільки це правдива інформація? Ну, чим менше людина, тим краще йому там, чи в бойовому, чи у механіка. Якщо людина там 2,20, то йому, звичайно, незручно буде сидіти і на місці любого члена екіпажу. Взагалі-то на місці на механіка, то взагалі. Але коли я служив, в мене був механік-водій 1,86 зростом. В нього коліна були коло вух. Воно, да, незручно, звичайно. Але тоді ніхто нічого не дивився. Краще, я ж кажу, краще, якщо десь 1,70, 1,75. Короче, як космонавти. До 1,80, да. Майже Range Rover. Чуєте по звуку? Поїхали. Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Go, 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 go. Так, друзі, намагаюсь вилазити з танку. Це треба зробити дуже швидко, в разі чого. Але так як швидко це зробити, треба мати фізичну підготовку. Тож, для тих присвячується тим, хто в п'ятому елементі купує VIP-абонементи за 150 тисяч гривень на рік. Якщо ви хочете жим на груди 70 кіло, вам сюди, ось цей жим. Якщо хочете вправи на брусьях, вам також сюди. Крім того, коли ви будете снаряди загружати, допомагати команді, ви також можете розвинути м'язи для ніг. А взагалі, якщо чесно, я вам хочу сказати, що враховуючи, що танкисти одягнені, ну, в свою звичайну форму, напевне, конструкторам одягу для саме для танкистів треба взяти за приклад пілотів Формули-1. Я саме так десь себе тут і відчувала, тому що машина залізна повністю. Зрозуміло, що саме головне – це вогневитримала повинна бути, вогнестійка повинна бути тканина. Адже вибігти звідси, вилізти звідси, ну це надто складно. І ще потрібно зробити зверху на такий комбінезон, якщо будете розробляти, петлі для того, як у пілотів Формули-1, для того, аби можна було витягнути, якщо, не дай Боже, щось трапиться з одним із членів екіпажу. Коротше кажучи, ви там не сидіть там ото собі, дурнею не займайтеся, а дивіться на наших танкістів, оскільки вони своїм життям захищають нашу країну, як і всі військові, але у них тут надто небезпечно. Щодо того, як їде. Їде приємно, їде як рейндж-ровер, напевно, на рамі десь якогось там 2010 року. Ну, гучно. От, умови тут так собі для членів екіпажу. Тому, якщо там хтось буде щось модернізовувати, будь ласка, врахуйте всі ці моменти, а краще приїдьте поїдьте з ними тут. І тоді все стане зрозумілим. Отже так, хто там хоче екстриму і хоче накачатися, вам бригаду вирві до танкистів. Тут є практично всі тренажери із п'ятого елементу. Чого боїться танк більше всього? Танк? Глупості. Угу. Ну, чесна відповідь. Також, я знаю, в мене дідусь був командиром танкового, я не знаю, підрозділу, хай буде так. І він говорив, що тоді до них ставилися як до богів практично, всі дівчата їх любили, а військові з повагою відносилися, тому що говорили на танкістів, що вони 100% смертники. Так. Я ж вам кажу, ще у 80-х роках була доктрина Радянський Союз і Америка, то нам тоді казали, що ви розраховуєте на 5 хвилин бою всього. Кошмар. А зараз новітні технології, дрони, шмони, всякі різні речі є, які ти просто не встигнеш зреагувати, він шмальнув. По-перше, снаряди зовсім інші. І кумулятивні, з посиленою там кумулятивною струєю. Так що це технології не стоять на місці. Зараз війна має бути комп'ютеризована. Ви зробили якийсь невеличкий
маленький самокат чи машинку. Вона поїхала, її ніхто не бачить, не чує. Типа тільки вона дрон, під'їхала. Тільки на землі, так? Да? Так, вона під'їхала, чи вона летить, її не можна нічим не засікти, нічого. Бахнула і все. Скажіть, будь ласка, чим захищений танк від дронів? Ну, від дронів так ставимо оці от захист, угу. Навішуємо. От. Реби? Ну, реби став, да, реби ну, ставимо. Це додатково вже купляється командиром, да? Да, командиром купується, встановлюється. Угу. Реби – це дуже ефективна річ. Вона може ТТХ ребів, я ще не бачу, які нам будуть поставлятися. Угу. Як, ну, обіцяли, що поставити. От, старлінги. Для того, щоб зв'язок не глушився. Угу. Каву-машину поставлять? Каву-машина вже стоїть, який треба трошки налагодити. Ми просто не знаємо, які зерна сипати. Чи 5 міліметрові, чи квадратні. Арабіку, чи квадратні. Чи квадратні, да. Да, от ми ще це не вивчили трошки. Добре. Ох, як гучно тут у вас. До речі, в нас каву-машина з молоком. Якщо... А безлактозна є? Засипала. Ще ні. Такі засипала. Так. Леоне, скажіть, будь ласка, для того, аби замаскувати танк, його іноді закопують, так? Ну, не закопують, а роблять капонір, щоб його трошки з боків не було видно. Хто це робить? Це техніка чи копачі? Танк сам може себе закопати. Або тобто так, в нас да? є служба. Ні, в нас ось тут, під цією штучкою. Так. Он, бачите, там є отвал. Ага. Це ми знімаємо, отвал пускаємо, і воно нагортає. Це у вас антибризговики, так? Да? Це антикумулятивний захист. Я зрозуміла. От. І він відпускається, і він починає копати, може брус там 1,50 м, 1,70 м насипати. І ти собі заїжджаєш, тебе взагалі-то видно тільки одну башту. Зрозуміло. А на танку краще працювати в які пору року? Та в любу пору року, аби не в дощ і щоб снігу не мило. Угу. Якщо ти виїжджаєш напряму на водку або десь, якщо з закритих позицій, то там практично не дуже щось шкодить. Три члени екіпажу. Якщо раптово так вийшло, що один поранений. Поранений, да. Так. Як швидко ви замінюєте один одного? Командир з навідником – це взагалі одне суцільне, що навідник може замінити командира, але якщо командир хоче це зробити, бо є командири, які хочуть грудь розширити і все на себе повісити, а є, які навчають навідника, щоб він теж саме знав, бо, наприклад, від навідника залежить 90% того, що екіпаж залишиться живим. Бо в нього гармати, на ньому він вогнева підтримка танка. Механік теж має знати, де, куди і як повертати. Командир цим всім просто об'єднує це все. Але якщо, наприклад, командир чи механік виходить з ладу, да, то командир може замінити його. Ну і навідник теж має знати, як запустити, куди від'їхати і як його зробити. Якщо всі будуть знати, наприклад, навідник і командир будуть знати танк і як його завести, як його відвести, як його прогріти, то це, я думаю, що нікому не завадить. Коротше, ви, бо як сіамські... знання за горбом не носити. І якщо навіть механік буде знати, як стріляти з гармати, то це такий плюс буде цьому екіпажу. Довжина гармати скільки? 5 з копійками. А як чистите? Чистимо. У нас є спеціальний йоршик. Не кажи, чи для штанга. Посуду. І штанга, да, так само, як для посуду. Ми її накручуємо, складаємо 5 метрів. Угу. Командир залазить туди, відкривається клін затвора, накручується цей йоршик. І смазка, і починає екіпаж чистити її. Скільки ТО взагалі по часу займає танку перед виїздом і після? Ну, дивлячись, яке ТО. ТО – це є огляд просто. Підготовка. Перед виїздом огляд. Ти пройшовся, подивився, щоб ніде нічого не висіло, не торчало, не зажимало, бо якщо башта буде крутитись і десь щось там буде, вона може заклинити. Подивилися знаружи, подивилися по катках. Механік свою частину оглядає, навідник свою, командир оглядає все.
там-там, бо хтось може десь щось не побачив, щось побачив. Прочищаються триплексат, протираються всі приціли і прогрівається танк, заводиться, гріється і екіпаж. Ну це півгодини. Зрозуміло. І можна виїжджати. Танкові дуелі, чи були вони, чи бачили ви такого? Чи це просто в фільмах? Танкові дуелі, може, і були, але ми ще на танкові дуелі не попадали. На початку війни повномасштабної це було. Є бригади, я знаю, що які виїжджали на танкові підрозділи і проводились танкові дуелі. Наскільки близько до нуля під'їжджає танк, аби налякати всіх? Ну, москалі, я знаю, мені по розказам моїх знайомих, вони під'їжджають там 1.5-2 кілометри. Вони ближче не хочуть під'їжджати, щоб ми їх не дістали там нашими приладами, яким можна, якщо вони знають. Але вони працюють дуже швидко. Виїхали 2-3-4 постріли, зразу втекли за якісь перешкоди, щоб ми їх не могли. Ми виїжджали, наприклад, на пряму, я не знаю, там може метрів 300-400 було до москалів. Ну, за десь менше 2 хвилин 8 снарядів ми випустили і розвернулися і поїхали. А скільки важить снаряд? Снаряди різні є. У нас є 3 види снарядів, вони важать різну вагу. Ну, від і до? Від 24 і трошки нижче, там до 18 і десь кіл 8. Набуті хвороби танкиста? Які може? Набуті хвороби? Саме у танкиста легені, специфічні. Легені. Ну і там же ж без підігріву. От, якщо там довго сидіть і він не заведений, то що? Різні такі хвороби, які ви можете на дворі отримати. Просто зараз простоїте тут без шапки і босоніж і захворіти. Так само і там. Тому ж залізяка, вона нагрівається дуже довго, а остиває дуже швидко. І є посвято у танкисти? Ну, посвято – це після першого пострілу штатним снарядом. Так. Дістається такий поддон. Так. Наливається та горілка, і перший постріл він має все випити. Ну, туди влазить десь 3 літри, не більше. Серйозно? Так. Це таке знущання? Ні, це не знущання, це посвято. Шутка. Та я розумію, що це жарт. 3 літри, да, ну це круто. Якщо чесно, перший виїзд, перший раз у танкиста, наскільки це страшно? Ну, дивлячись де, якщо це було там просто на тренуваннях десь. Ні, там, ну не на тренуваннях. А якщо точно. Тут, ну тут ти просто не знаєш, що ти очікуєш і що тебе де знайде. Є, звичайно, хто не боїться, той не солдат. Любий солдат, що танкіст, що не танкіст, має мати якийсь страх. Бо якщо він не боїться, то це мішень. А якщо людина боїться, вона вже думає чи міркує, де їй сховатися, де їй прикопатися і де їй стати. Ви в броніку сидите в танку? Ні, з моїм непевним пресом. То так трошки тяжко залазити. Колись, коли був трошки стройніший, то я залітав туди і навіть нічого не чіпляв. Зараз трошки не так. От. Але в броніку то взагалі туди дуже тяжко залізти. А якщо щось станеться, то треба скоро вискочити, то це майже неможливо. Ну так. Да. Леоне, скажіть, будь ласка, так, якщо останнє таке запитання, от що ви говорите, коли виїжджаєте? Чи, можливо, є якесь ваше специфічне у танкистів, я не знаю, вираз, який розуміють всі танкісти? Ну, всі, я не знаю, мої знають, що я кажу, все буде гаразд, і жінки на нас дочекаються. Це клас. Швидкі запитання. Кохання – це? Це поцілунок. Дружба? Дружба – це останнє віддаю йому, а не собі. Так. Братерство? Братерство – це коли через декілька років брати по озброєнню зустрічаються і вважають те, що вони зустрілися не з кимось там, а з рідними людьми. Росія – це?
москалі, то придурки. Угу. Російський солдат? Ну, то збочинець. Перемога – це? Це саме краще, що є. Війна – це? Ну, це дурня. Україна – це? Понад усе. Дякую!